За недостовірну інформацію в електронних деклараціях держслужбовців повертають покарання. Відповідне рішення прийняли у Верховній Раді після того, як наприкінці жовтня його скасував Конституційний суд. Законопроєкт, який підтримали депутати, є компромісним та містить частини з відповідних проєктів закону президента та робочої групи з урегулювання конституційної кризи. Наша політична команда в перший день після рішення скандального Конституційного суду внесла низку законопроєктів про повне відновлення кримінальної відповідальності. На жаль, в цій сесійній залі не знайшлося політичної волі для того, щоб навіть розглянути їх на комітеті, навіть винести до сесійної зали. І тому ми як компроміс підписували законопроект Разумкова і працювали в робочій групі для того, щоб повернути кримінальну відповідальність. Законопроєктом передбачені різні суми штрафів для посадовців, які вирішили збрехати про свої доходи при заповненні декларації. Від 8,5 до 85 тисяч гривень. Щоправда, багато нардепів все одно залишились незадоволені прийнятим законом, адже він не передбачає ув'язнення, а лише максимально обмеження волі для порушника. Тобто, у разі доведення вини посадовець, який умисно не задекларував свої доходи, перебуватиме у виправному центрі.